Привіт всім! Ми з Лією найперші йдемо. Лія в школу, мама на роботу на 8. Лієчка, в тебе там якась музика звучить. Так, їдемо машиною. Справді, навіть Семен мав тільки що виходити з нами на велику, їхати в коледж. Але виглянув тільки що з вікна, каже, що йому... В нього відмінили перший рік. Та що ж таке? В нас трафік на нашій вуличці. Відмінили урок, тобто нема вчителя. Ось. Тож ми з Лією на 8. Весь час будемо перші. Так, давай, мама трошки запізнюється. Вчителі вже на посту. Сьогодні раніше, видно, прийшли. Розкладають різні спортивний інвентар, але такий цікавий, різнокольоровий. Сьогодні п'ятниця, вони будуть, у них щось на кшталт Олімпійських ігор в молодшій школі для зовсім малюків. І ось вчителі займаються тим, що по території там розкладають різні атракції, готують дітям. Щось цікаве буде у них, розваги сьогодні. Я трохи запізнююсь, добре, що на машині. Погано, що запізнююсь, не виходить в мене вчасно вийти вранці. Сплю до останнього, а потім швиденько збираюсь. У мене сьогодні 7 годин роботи. Вчора було майже 8, сьогодні 7. Завтра один вихідний буде. La porte est ouverte. Бонжур! Бонжур! Як завжди, виношу сміття і щоранку повний пакет, тому що тут підгузки, тобто те, що використано було вечірнє, ранішнє, і ось повний вже пакет несу. Тут таке, дрібниця. Непоганий двір, так? Як для прибудинкової території багатоквартирного будинку. Ще мені сьогодні треба забрати пошту. Ось тут вона розташована спочатку. Так, і тут багатенько назбиралося. Що тут у вас відбувається? Все. Перша година є, наступна година в письменника, в будинку письменника. Так я це місце називаю. Щось у нас тут трафік такий, машин багато. Так, і в мене в робочому телефоні біля прізвища ім'я письменника з'явилася позначка з таким тортиком зі свічкою, тобто день народження. 27 травня йому виповниться 99 років, на секундочку. Ось так. Він ще й при цьому пише, нотує, постійно за комп'ютером сидить. Ось. Що значить бути розумною людиною, зберегти свою менталку, як то кажуть, бути у повному розумі і працювати навіть далі. Бонжур!
друга година готова. Зараз їду до Полет і Крістіана. Трошки молодших, на пару років. Погода похмура, щось навіть трошки накрапає. Таке. 14 градусів тільки пише. Але я так ходжу без куртки, без кофти. Доволі тепло мені. Подзвонив вчитель Петра і за сумісництвом директор школи, до речі. І син моєї клієнтки також. Три в одному. Подзвонив запитати, чи окей, що Петра сьогодні оглядатиме медсестра. Справа в тому, що перед коледжем вони мають там заключення якесь медичне, ну, підписати папери. А виявляється, теж у нас десь вдома лежать, мабуть, Петро приносив, вчасно не заповнили і пропустили цей момент, що це саме сьогодні має відбуватися. Я ж вибачилась, кажу, якось не звернули увагу, що щось від нас вимагалося, якісь підписи, тобто потрібна наша згода. Ну, він сказав, нічого, ну, потім підпишете, я просто з вас хочу запитати, чи ви не проти, щоб медсестра оглянула вашу дитину. Тобто потрібна згода батьків. Ось так. Звичайно, не проти. Це процедура стандартна перед... Ну, такий не медогляд, але ну, мінімальний такий медогляд перед переходом в коледж, в середню школу. І добре, що не вимагають там йти в поліклініку, проходити різних спеціалістів, ставити підписи. Ну, тобто, якщо немає показань, направлень якихось, то не треба нічого цього робити. Виділяти час, ходити по лікарях, по лікарнях. Це дуже зручно. Щось копають, поставили ось такий світлофор мобільний. Тепер мені можна їхати. Ну, панко. Все, відпрацювала ще 2 години. Зараз їду до мадам з Касабланки. І потім буде невелика перерва, 40 хвилин. Сказала мадам Полет мені, що в цю неділю у Франції День матері. Діти там якісь поробки в школі робили. Я їй сказала, що в Україні вже минув цей день. Ось. І їздили в Нетто за продуктами. І ще встигла я поприбирати. Ось цей будинок, його господар майже 100-річний дядько. Будинок, як ви побачили, закинутий. Він вже так, з півроку, це перед Різдвом. Він там впав на вулиці, пролежав ледве не всю ніч, його забрали в лікарню. І ось з грудня місяця він більше не повертався в будинок. Нещодавно хтось покосив траву, ну, Полет каже, що це, скоріше за все, мерія зробила. А сам будинок, я вам про нього розповідала, сам будинок цей дядько заповів Червоному Хресту. Ось так. Поки що... Ну і сусіди не знають, чи що там з ним відбувається. Ну якщо з будинком нічого не відбувається, а він самотній, то ж ніяких новин, як там його здоров'я. Залишаю тут машину другу, бо не хочу на вуличку ту вузеньку заїжджати. Важко виїхати. А ось це, бачу, бак стоїть моєї бенефіціарки, тож забираю. Бонжур! То мадам приїхав знову син. Взагалі все було непросто. Так, коли я прийшла, мадам спала. І видно, на
підносіна, розносіна, плато французькою. Стояла холодна кава, все приготовлено, але вона не їла, але на кухню хтось відніс. Потім я вже з нотаток зрозуміла, що після моєї колеги ще приходив її, мабуть, ще один син, інший. Вони чергують теж. Молодці. Отже, не випила вона свої медикаменти, все лежить. Те, що вранці вона мала зробити, вона, тобто вона взагалі не прокидалася. Її, мабуть, намагалися розбудити. Намагалися вмовити, але вона так і не встала. А мені вдалося насправді це зробити. Дала їй я випити таблетки, вона відмовлялася, казала, та я потім, зараз не час. Я їй пояснюю, що вже обід, що це треба було вранці зробити, що треба. Ну, врешті вона послухала, сіла. І як я бачу, з нею сини спілкуються, вони саме так її примушують все робити, розмовляють з таким примусом до неї. І вона слухається, коли з примусом. Не завжди, ну і це ж вона постійно відмовляється їсти, це проблема, видно, що вона просто, ну, гасна людина. Що скажеш, 97 років. Згасає, врешті я її поїсти вмовила, це та моя бенефіціарка, яка обов'язково аперитив п'є, солодке вино, мускат. І потім під час їжі рожеве вино випиваю, бо це в неї обов'язково. Вона навіть відмовитись може поїсти, але ось аперитив обов'язково. І сьогодні попросила вона додатково налити їй ще вина. І хоча поїла вона доволі мало, але все одно я так вважаю, що це успіх, бо вона взагалі, вона навіть прокидатись відмовлялась. Мені треба було пояснювати, що вже обід. І про їжу. Зараз початок другої. А я сьогодні випила дві кави вранці, і на тому все. Навіть води не пила. Це погано. Треба за цим краще слідкувати. Але я ось 5 годин відпрацювала. Між моїми бенефіціарами в мене було по 5 хвилинок. Я все встигала, але безперервно. Ну, зараз хоча б трошки відпочину. І хотіла сказати, що так, я працюю напружено, і в мене сьогодні 7 годин. Але о 4-й я вже буду вільна. Тобто на 4-ту годину дня в мене буде вже відпрацьовано 7 годин. Ось так, заберу дітей зі школи і все. Друга половина дня можна відпочивати, наскільки це реально. Так. Пообідала, виклала нове відео, біжу далі. Трошки раніше, на 5 хвилин приїду, щоб на 5 хвилин до 4-ї вийти і встигнути в школу. Ось такий міні-план. Так, ну не канатка, мадам не повернулася, чоловік керує, розповів мені, де поприбирати. Як звичайно, зазвичай в її відсутність, мені треба кухню мити, таке. Місця перебування холостяка, умовного холостяка. Але щоб ви розуміли, територія така, що він нас своїм позашляховиком розвозить ґрунт спеціальний куплений в мішках. В нього і тачка, і тракторець є, ну я думаю, йому ліньки по своєму гектару возити все це. Ландшафтний дизайн. Дизайн. Так, довелося ще ходити його шукати, кликати, щоб ворота відчинили мені автоматичні. Так, на наступний тиждень він не анулював. Я так розумію, що мадам ще не приїде, але треба буде прибиратись все одно, вікна мити або ще щось. Сьогодні на терасі витирала навколо будинка величезна тераса, тобто десь така шириною десь 2-3 метри навколо будинку. Так, отже, тераса
така широка, плиткою світлою, світло, не знаю, натурального такого кольору, каменю білого. І на ній птахи, не знаю, що там за птахи, різного розміру залишили послід. Ну так, десь раз на 2 квадратних метри. І в мене було завдання то все постирати, повитирати. Так що, окрім того, що треба було в будинку самому прибрати, на кухні всі поверхні помити. Ось таке ще завдання. Яка в мене різноманітна робота. Так, ну, але постійні мої глядачі, глядачки знають, що я люблю цей будинок. І з мадами в гарних таких стосунках. Чоловік в неї більш вимогливий, звичайно. По максимуму зазвичай хоче за свої гроші отримати, але все одно будинок новий, великий, дуже гарний. Люблю там бувати. Трошки запізнююсь. 1 хвилину тому відчинили вже ворота в школі. Клей, все добре в тебе? Було класно? Миколай! Ку-ку! Бувай! Чи ти до нас заїдеш? Обережно. Йдемо з Лією в бюро, одні ключі віддати, і на неділю мені треба лише один ключ. Мої які ключі? Ось такі? Так, ось такі віддаємо і беремо інші. Дивись, який прапор висить. Який це прапор? Ось. Наший. Наший? Це який? Якої країни? Україна. Так, це Україна. Ти мені подаруночки зробила? Угу. Бо це свято для мами? Так. Ясно. А після... Уже кінчиться свято для мами. Буде так. Тата ви свято? Давай розкриємо, що там. Подивимося зараз. Я тебе ружачок. Іначе один малюнок. Для рюкзачка, і там написано мама. Дуже класно. Гарно так ти зробила. Мамо, де тебе прочіпляти? Ось так тепер мама рюкзачок виглядає, так? Тепер дуже гарно. Дуже гарно. Друзі, дякую вам за перегляд. Це все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Я готую для вас вже наступне відео, тож побачимося. Дякую за вподобайки, за те, що підписані на цей канал. І чекаю вас в коментарях. Все як завжди. Бувайте!